Будь ласка, Віктор Галасюк, Радикальна партія. Дякую. Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, є пропозиція поступити наступним чином. Ну, до чого тут, що 18.50 буде розглядатись колись? Сьогодні ми розглядаємо законопроект. Давайте зробимо так. Приймемо його сьогодні в цілому і додамо туди норму, що прибуток, який вивільняється в результаті дії оцієї спеціальної норми, скеровується виключно на розвиток цих освітніх закладів. Зафіксуємо це і проголосуємо в цілому. Шановні колеги, давайте дамо нормальні умови для розвитку освіти в Україні.